7 на годинниках на Інтері перші новини вівторка. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 7 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Російські найманці гатили із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів та кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під ворожими атаками опинилися захисники Луганського, Південного, Гнутового та Верхньоторецького. Неспокійно було і біля Богданівки, поза межами ділянки розведення. На позиціях українських армійців побував наш кореспондент Ігор Левинок. Далі його репортаж із передової. Околиці Авдіївки. Такого дня, коли тут зовсім не стріляли, українські солдати не пам'ятають. Ворог постійно вдається до провокацій, гатить зі стрілецької зброї, а днями бойовики вдарили керованою ракетою. Двоє наших бійців загинуло, троє зазнали поранень. Вдень місцевість прострілюють снайпери. Звісно, може, днем якраз нормально. Солдати стріляють, щоб хтось виліз, ответку почав стріляти, і снайпер різко. Таке. Вони ж так і роблять. Триває виснажлива окопна війна, яку часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника наші бійці не помічають. Навпаки. Наблюдаємо переміщення техніки, гултехніка, як техніка заводиться, переміщається. Стрілковим по нам працюють, якби дашка. А це що? Це простріли. Це вони... Може, прострілюємо, якого замітили. Тож швидким кроком, а деінде перебіжками, наближаємося до окопів. Тут просто цей бугор і зараз зверху. Колись тут було селище дачників, зараз навкруги апокаліптичний пейзаж. Жодної вцілілої споруди, усе простріляне і розбомблене. Вулицями блукають безпритульні пси. Солдати в укриттях, ворожі кулі подекуди прошивають мішки із землею та цегляні стіни. Серйозний калібр. Над головами просвистіло. Слава Богу, обійшлось. Люди працювали, нікого не трогали. Тут почалося от це. Це Юрій. Йому 27 років. Знає цю місцевість як свої 5 пальців, бо ж родом з Авдіївки. Колись тут відпочивав, а тепер в окопі. Захищає Україну від початку війни на Донбасі. І лише іронічно посміхається, коли чує, як російські пропагандисти лякають його земляків карателями та бандерівцями. Приїхав домой, ну ж опять от это все тут свистит, летает. Ну, начал опять, поехал в военкомат. Мать говорит, что-то не то, говорит. Ты, наверное, я говорю, да, говорю, я говорю, мам, контракт подписываю. Она, ну, сынок, ну тебе виднее, говорит. У Юрія це вже третій контракт, і залишати службу він не збирається, аж поки в його рідному краї не запанує мир. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал Інтер. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували постріли у межах ділянки розведення неподалік Богданівки та Петрівського. У звіті йдеться про 12 пострілів 10 листопада зі стрілецької зброї. Представники місії встановили, що 10 з них були саме у межах зазначеної зони. Тим часом українська сторона завершила передислокацію бійців та озброєнь. Розведення, нагадую, почали 9 листопада. В ОБСЄ запевнили, що воно відбулося дзеркально. Тримання під вартою або застава в понад 76 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд столиці начальникові головного управління Міноборони Дмитру Марченку. Генерал-майора підозрюють у закупівлі 11 тисяч неякісних бронежилетів для армії та ще й за завищеною ціною. За даними слідства, працював він у змові зі ще 4 посадовцями. Допомога не буде вічною. У Києві та Вашингтоні обговорюють необережні слова нового радника Трампа Роберта О'Брайена, які викликали занепокоєння в Україні. Що саме він сказав і чи продовжить США військову допомогу Україні, знає Дмитро Онопченко. В одній з найавторитетніших програм американського телебачення «Face the Nation» на CBS – розмова з Робертом О'Брайеном, новим радником з нацбезпеки, що змінив на цій посаді Джона Болтона. Ведуча порушує найактуальніші теми, запитуючи про Сирію, Туреччину і Україну. І цю відповідь якраз цитують зараз усі. Чи триватиме й далі постачання летальних озброєнь, поки Росія не припинить підтримувати сепаратистів і продовжуватиме анексію частини України?
Я не буду робити припущень, що відбуватиметься далі. Сподіваюсь, що Росія і Україна порозуміються. Буде якийсь мирний договір або угода. Я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно, але поки що ми перша адміністрація. Президент Трамп – перший президент, який відправив летальне озброєння Україні. Я думаю, це важливо. Саме ті слова «я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно» і викликали стурбованість. Більше того, російські ЗМІ подали це мало не як сигнал, що нова команда у Радбезі США взагалі може лишити Україну без військової допомоги, що не схоже на правду, втім все одно змусило хвилюватися. Щоб з'ясувати все із перших рук, я звернувся і до Радбезу США, і до Держдепартаменту, і до самих військових. Білий Дім поки що не прокоментував ситуацію офіційно. Втім, не під запис чиновники різного рівня. Звертають увагу, що слова вирвані з контексту. І що О'Брайен навпаки говорив про масштаби військової допомоги, яку Вашингтон почав надавати Києву саме за Трампа. Військові, прояснюючи свою позицію, кажуть, зверніть увагу на заяву, яка була зроблена якраз напередодні. США ухвалили рішення допомагати Україні фінансово, надавати консультації, обладнання та персонал. Це відбувається при двох адміністраціях, і ми будемо це робити і надалі. На мою думку, важливо продовжувати допомагати Україні, підтримувати її вільний і суверенний статус. Роз'яснення Держдепартаменту США до цієї хвилини ми теж очікуємо. Проте неофіційно в дипломатичних колах кажуть, мовляв, Роберт О'Брайен нічого такого не мав на увазі. Його слова, ймовірно, були лише зворотом мови. І навпаки, таким чином він намагався наголосити на важливості врегулювання ситуації на сході України. Ну а щодо самого О'Брайена, то новий радник з нацбезпеки обіцяє серйозні зміни. Зокрема, апарат Радбезу чекає значне скорочення. Більше того, люди, які бачать те, що відбувається зсередини, кажуть, найближчим часом може відбутися повне переформатування українського напрямку в адміністрації Трампа. Таке собі перезавантаження, коли протягом 2 місяців США можуть і призначити нового посла США в Україні, відкликавши Вільяма Тейлора, коли в команді О'Брайена і у Держдепартаменті Україною опікуватимуться нові люди, коли попри всі повідомлення в пресі, що посаду Курта Волкера взагалі можуть скасувати, новий спецпредставник США з питань України таки може бути призначений. Все це відкриває для Києва величезне вікно можливостей. І почати все із чистого аркуша, і вирівняти стосунки, і отримати ще більше допомоги. Втім, у Вашингтоні кажуть, водночас це і величезна небезпека ще більше ці стосунки зіпсувати. І якщо щось піде не так, або нова українська владна команда щось зробить не так. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». 3 кілограми кокаїну винесло водою на пляжі міста Аркашон у Франції. 2 підозрілих пакунки виявили місцеві жителі і викликали поліцію. Наркотики на Атлантичному узбережжі знаходять чи не щодня. За даними поліції, за останній місяць нарахували понад 750 кілограмів порошку на майже 60 мільйонів євро. За попередньою інформацією, ці всі наркотики перевозили на судні з Латинської Америки, але воно потрапило в шторм і затонуло. У зоопарку Праги вперше показали пташеня рідкісного пінгвіна Гумбольдта. Маля народилася 18 жовтня. Напередодні дитинча обстежили лікарі, його вага лише 400 грамів. А ось хто це, хлопчик чи дівчинка, стане відомо пізніше, тому й імені пташеня поки що немає. Дорослі пінгвіни Гумбольдта або перуанські у дикій природі мешкають на узбережжі Південної Америки. І на цьому ми наш випуск завершуємо. Легкого вам ранку і побачимося вже о 8:00.